Змінитися на краще в Україні за підтримки Мединвесту триває програма «Магістр публічного управління». Проект має підготувати нове покоління муніципальних управлінців, які будуть ефективно керувати комунальним майном, формувати бюджет і залучати інвестиції. Тобто робитимуть все, аби підвищити рівень життя у громадах. Перша програма почала працювати в Україні 2019 року. Наразі триває друга, яка об'єднала учасників з Кривого Рогу, Мелітополя, Покровська, Маріуполя та Запоріжжя. Просто проходячи навчання в вищому навчальному закладі за програмою публічного управління і адміністрування, ви ніколи не отримаєте цього досвіду, тому що немає практичної частини. Ця програма дуже особлива і цим вона дуже ефективна. І вона говорить про реальні інструменти на прикладах. Подивіться, як може бути. Подивіться, як це зробити. Не просто словами, а реально прикладами, покроково, стратегією, враховуючи досвід європейських країн, враховуючи досвід наших крутих міст, які зараз активно розвиваються. Навчають управлінців кращі фахівці у різних галузях. Вони дають можливість освоїти нові підходи у роботі учасників проєкту та реалізувати набуті вміння на практиці. 30 крутих управлінців, можна сказати, універсальних солдатів в сфері місцевого самоуправління. І вони будуть залучені в різних стратегіях. У нас є там 6 крутих управлінців з міста Запоріжжя, які обов'язково через півтора року вже видадуть свої круті проекти, які мають бути не просто на папері, а мають задіяти громаду і мають бути реалізовані на території міста Запоріжжя.